Затримати злочинців, які кілька місяців поспіль методично залишали без зв'язку сотні абонентів «Укртелекому», вдалося завдяки злагодженим діям Димитровської міліції та представників цеху зв'язку номер 14. На сьогодні із 26 порушених карних справ 22 розкрито. Моральна, скажімо так, сторона дуже складна. Є, у яких є сім'ї, є такі сім'ї, які бросили сім'ї. Ну, які преступники? Такі і ворують. Нормальні люди не ворують. Нормальні люди працюють. Многі з них вже повторно осуждені. Да, є такі, які раніше привлекались до відповідальності теж за кражі кабельно-провідникової продукції. На території Димитрова діяли кілька злочинних груп, одну з яких затримали за гарячими слідами. Поки тривали пошуки правопорушників, «Укртелеком» втратив частину своїх абонентів, зазнав втрат на суму 28 тисяч гривень. Майже всюди телефонний зв'язок та інтернет поновлено, за виключенням кількох будинків. 15, 16, 17 і 20 дома на світло. Не працюють по той причині, що в Донецькій області сьогодні просто нету кабельної продукції на встановлення хищення. То есть будем говорить, что Донецкая область может быть не так, как раньше, но тем не менее захлестнула волна хищений. И кабельной продукции просто не хватает. Поэтому я просто обращаюсь к жителям этих домов. Подождите совсем немножко, я думаю, к концу месяца этот кабель будет, мы вам все восстановим, все телефоны будут работать. Не работает 72 абонента. Через те, що магістральні кабелі перебували під сигналізацією, вдалося попередити їх масштабне викрадення. Не маючи можливості іншим способом захистити абонентів від втрати зв'язку, представники «Укртелекому» закликають населення до співпраці. Я просто обращаюсь к людям, если ваши соседи, там, допустим, или знакомые вот, владеют такой информацией, пожалуйста, сообщайте лично мне или кому-то из моих коллег, мы сразу же отреагируем, и вы за это получите определенное денежное вознаграждение. Всім представникам шести злочинних груп, що орудували в Димитрові, висунуте обвинувачення. Після завершення слідства карні справи будуть передані до суду, а злочинці можуть потрапити за грати на кілька років.